да, давай, давай. Экипаж 0752. Не горить подсветка номера. Ёлки-палки, як це світить штучка ззаді? Забивай, як п'єс, да? Конкретно. Дивися, вони... Я дивлюсь. Вони в об'єктив камери, а дивись. Вони не можуть поїхати на Троєщину? Можуть. Так, подсветка номера не горить. Вона не. Да, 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 это жилеточки. Сама версия, бля. Сегодня одна рука, завтра две. На магазине вышло, да? Инспектор! Вы занят? А скажите, пожалуйста, здрасте, а вы водите транспортного засобу оттуда? 0752. Да? А скажите, у вас не працює підсвітка номера? Ми так розуміємо, ви виїхали тільки з бази, у вас пересняночка була. Як ви змогли би випустити? Ну, можливо, або машина заглушена. Зараз перевіримо, добре? Перевірте, будь ласка, і зробіть. Нельзя експлуатація транспортного засобу, заборонено. Пункт правил є, да, такий, ви знаєте. Тож ви зробите, так? 34 приїхали. Ми звернемо увагу, добре, добре. Добре. Ну ми почекаємо, подивимося, як ви виправите. Щоб ви не поїхали ще. Так, да, ну давайте, давайте. Чи зразу включилось? Не горить. Не горить. Не горить. Та я піду постукаю, чи я тут? Пойди постукаю. Біжи, подивись. Зараз. Та ні, він знає, що не горить, так що. Я що знаю. Нормально встав пацанчик до себе. Лампочки є? Може, є, що то буде м'яти. Мало того, не доїбалися. Зараз все оформлять, не переживай. Ну, бля, дивіться. Це по нашу душу вже приїхали. Це одна. Они, наверное, лампочки подвозят тоже, как драйвер. Одна вот их горит. Что вам там? Что это у вас погрите сейчас? Нет, не трусы, там, да. У них тоже одна, дивись. Ці машини ніхто не обслужує. Побачите, ми до весни будуть розвалюватися. Це починається з лампочки. Що, поїхали? Це починається з лампочки. Забороняється, але є експлуатація. Забороняється експлуатація. Да, город, все, табу, отак, привет. Забороняється. Все, Макс, это он мой. Я не мою, а не я. Зал у вас выкладировать. Или на место их хранить? Да. Конфетный период закончился. Я не знаю, мне никто не конфетный букет отнимает. Да? Будут. Где? Где было чином тогда? Все. Ни шаг вправо, ни шаг влево. Короче, это что-то какое-то, простите, фига все превращается. Давай 102. Не, ну 102. Так 102 сейчас придет на планшете, шо, они стоят посмеются 102. Ну мы сейчас будем... Мы можем просто вонять. Не, мы не подходили, мы не хотели мешать. Машина стояла по центру дороги, мы не подходили к машине. Так, все, давай, заканчивай эти катулечки. Начинаем за работу. Да. У вас лампочки есть? Что? Лампочки есть? Я не знаю, честно говоря. Я сейчас спросим. Сегодня не праздновали ничего? Я не завтрал ничего. А пахнет алкоголем? На самом деле мне что-то или кажется. Это нет, это же честно, я вышел. Я обоих водителей пошла перемыкла, мне наверное кажется. Да, я вообще не пью. Я, честно, выпил ложку коньяка только потому, что цитра мне так давило, что... Знаю, такие ложки. Такие ложки? Ну, по мне видно, что ложки. Серьезно, ложку коньяка взял, ложку налил. Обычную ложку. Я не пью алкоголь ни в каком виде, я тоже вообще. И не курю. И не курю. И не курю. Вы не глядывайте, пап, замечите, потому что потеряется фонарями, вы же начали силы.
Він цілий вообще. Там посвітався дік на голову. Ну так, перепрошую. Ну, може скочить, подожди, бо що це нафіг, що потеряєте? Чи в багажнике у вас? Возьміть, може, вообще. Не піднімається. А соединіть, от ви потеряєте. А соединіть, все одно вийти. Так це евакуатор вас догнав, да? Догнав евакуатор вас, получается? Да. Козел такий, да, бля? На самом деле, вечер воскресенье, я не знаю, где он сейчас. Сегодня? А, на заправку, вот здесь заправка. Ну, на патруль. Серега, да, у вас технично справлено. Вы купите здорово. Кстати, у вас нету драгера, почему? Да, давай по делу. Давай мы с лапочками решим. Да, давайте. 31-43, пункт права. Да, а, да, да, эксплуатация забронена. Что бы нам работать? Я знаю, это вы в первую ночь спали. Ну кто, я в нашу ночь спал? Да. Коля, давай по делу. На Герої Сталінграду ви вдвоєм спали в патрулі під утро. Я вас помню, ви тут їхали, да, ви запитали, як на справи, ми стояли з правої сторони, справді все було нормально, а потім ви прийшли на іншу сторону, і там вже тролили наших інших... Не тролили? І інших, наш інший екіпаж. Так, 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 вони спали, вони стояли на зєбрі. Ні, на зєбрі не наш патруль стояли, ми стояли по правій стороні, ми стояли нормально. Ну ви як, ви зі спинками опущені? Толь, ну давай, ну розумієте, ви ж не можете, лапочки, розумієте, нас градус спинки не вказаний. Який має бути, можливо, не вирішити такі, розумієте? Можливо, в мене проблема з радо. Що, що будемо робити 31-43А? Давайте на eBay закажемо. Давай. Быстро-быстро. Кстати, той екіпаж, який до вас під'їжджав, одна лампочка робила. Одна справа. Я вже звернув увагу тут. Начали звертати увагу. І перед цим одна є така. Якщо ви водій посилав, є такий круг безпеки, називається. Так от приходите до транспортного засобу, перед тим, ним поїхати, ви його обійшли, подивилися, чи немає підкорсу. Тварини ніякі, нічого, чи все тут, все спрацювало, працювало. Ви розумієте, що тут дві лампочки, одновременно взагалі дві не може. Для того, хто тільки стоїть, для того і стоїть дві. Я розкажу, що вас грає одна, як на вашому потрібі під вас підійшла, а потім друга. Експлуатація заборонена. Ви згідні? Експлуатація... Якщо справами дорожньої рухи, то згідно. Все, давайте ми щось робити. От не горіть, як ти говориш, не горіть. Забрали експлуатацію. Стоїмо на даний час. Та у нас є відео, як ви їхав. А? Не переживай. Є відео, як ви їхав. Я зараз не переживаю, чесно. Що є, то є. Перед тим, як ви сюди під'їхали до... Так. Ми вам казали на недолік, на вашому транспортному засобі. Треба щось робити. Я думаю, що це Їдь на руку! А вот можуть туди брати. Там просто банально можуть контакти зашити. І все. Так, у нас виходить, що подальше рук заборонений. Експлуатація транспорту подальше заборонений. Не рук, не рук. Експлуатація. Експлуатація це передбачає також рук, також просування транспортним засобом. Я казав ваше замначальника Євдокімов. Експлуатація – це користування транспортним засобом. Ви видите, я говорю, не повірив, витягнув правила дорожнього движення і давай на них. Чуєте, мало що, що треба ж, мабуть, на інспектора, на те, що буде за кермом водія, виписати протокол. Постанову. 4-3-А. Буде ваша колега писати? Спитайтеся. Скільки з тим полі розміщення режим робити зовнішніх світлових? Режим роботи. У нас не працює. Ні, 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 у нього немає такого. Все, найди, покажи мені пункту. Інспектор, ви будете на водія постанову керував транспортним засобом непрацюючим? Їх не волнує, що водій це... Ну, я вам сказав за що. У нас є відео, ми свідки, водій, що цей водій керував цим транспортним засобом без підсвітки номера. Він не міг цього помітити, оскільки підсвітка номера знаходиться ззаду автомобіля.
Він в процесі їздить, не міг цього помітити. Це написано, так? Да? Правило дорожнього руху. А чому це написано? Перед експлуатацією повинен було відійти. Що ти залишов? Не було. Ви виїжджали з бази, були абсолютно спробовані. Виходить, коли ми їхали до Волгоградського автопусту, вона поламала. Ну, то, що ви говорили? Так. Чому пішли? А, чому пішли? Да? Она видела, ну, у вас уже машина ваша. Так, извините, мы можем вас одолжить до ручки? Мы должны задержать. Стоит на 25-й. Боже, давай не писал. Все, Мариечка, она видела, у меня как раз вот ПДД. Да? Представники полиции должны быть прикладом для всех громадян України. Саме так. Давайте ви будете прикладом. Громадяни побачили, що ви показуєте приклад з іншим учасником дорожнього руху. Арін. Ми ж дуже вчитися, як правильно. Громадяни вміють, краще вчитися. Це не нехто правилам дорожнього руху. А саме? Всіма. У вас двоє екіпажів? Двоє екіпажів. Сьогодні, так? Громадяни не нехтують, громадяни шукають ізъян. Закон, ним, а насчет тех, которые, как вы говорите, троллить, да. Пошел троллить тогда после вас. Это вы до слова не чекаете? Нет, ну, я не уцепился за слово, я говорю просто. Так тримаете? Я просто про ребят, я хочу сказать, что я пришел там после вас. Ночь, суббота, воскресенье, первый день выпустили. Я пошел 3 часа, взял машину на рыбалку, ехал. А, и сразу только рассвет уж на вас увидел. Все нормально. А пересечение привезли, не помиляюсь. Покажешь, где экипаж, если не поможет. Трое Сталинграда и три. Мы стояли на землю, я подошел, спросил, у вас что-то случилось? Нет, вы просто так стоите? Да, просто так стоите. Я говорю, вы стоите на землю, это нельзя. Ну, я бачу. Он говорит, а у нас мигалки. Да, вы спочатку до нас, конечно, да, я помню. Я к вам подошел без камеры. Камера машины стоит. Нет, дивись, просто, может, багато сошло. Не мало сьогодні, чесно. Це ганьба. Це ганьба і не подобається, може навіть зрада. Це просто прискорбно, розумієш? То були, так? Да? От, як вам сказати? Це вам сказати? На самом деле, так. Ну от я, ну там куча міст. Ні, перестань прямо на підходному. Там люди візьмуть і напишуть, дай Боже. Пишу. Руслан, що вони там робили? Вот эти? Сиділи, що дописали. Писав тоді на машині, я прямо на це сам. Ну, ти ж бачив по Троєщинському цьому роботі. У нас ще скільки є часу, щоб вас запишити. Один перчатку, вторую машину, а потом говорят, что мы не помогаем полиции. Ай-яй-яй, врут. Он уже выписал счет? Даже та сторона. О, видите, все, подсветка есть. Аллилуйя. Супер. Ничего, Лилия. Есть салфетки рулите? Салфетки есть в машине? Спинами за всеми. Я могу вам взглянуть. Дай салфет, у нас есть салфет. Засягли бы ты. Я вважаю, что... А лицо больше. Спасибо, ребята. Ну, видите, поделились. Так вы же отдайте потом кто-то. Не, ну вам выдают, если так по-честному. Вы должны поставить. Я пойду в автохозяйство, то куда-нибудь. Ваточка. Если вы пойдете, вы не снимаете, что никуда не денутся. Если именно вы пойдете по автохозяйству. Хорошо, ребят. Ну, тогда... Всего хорошего, мы поехали в патрулировку. Да, хорошего службы, без этих, без происшествий. Хорошее знакомство, в принципе. А то было первое? А то было первое? Или еще с кем? Ты со мной тут, а два уже? Да, ты с ними. Можна вам зроблю зауваження? Ви сказали, ви пішли тролить наших колег. Це не тихо. Це неправильно. Ви сказали, ви пішли спілкуватися з нашими колегами. Ви все розібратися, тому що треба почекати. Спілкуватися. Троли – це не такий. Не такий. Все добре. Ви компрокурор тут бачите? Так, ладно. Все, до побачення.